В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди в студії Валерія Миронова. Вітаю вас! І зараз про погодні новини на середу, 12 травня. Тож цього дня дощова та похмура погода охопить майже всю Україну. Лише в деяких західних регіонах збережеться суха метеоситуація. Окрім потужних дощів, у повітрі відчуватиметься прохолода. Температура по країні коливатиметься від 11 до 17 градусів тепла. Нічні показники сягатимуть 5-8 градусів вище нуля. І про погоду детальніше. У Києві синоптики передбачають мінливу погоду. На світанку буде ясно та вже в обідні часи небосхил почне затягувати хмарами. Проте опадів не передбачили. Температура в день плюс 8, плюс 14, максимальні нічні показники плюс 7. У середу донецький небосхил весь час буде вкритий дощовими хмарами. Опади розпочнуться ще вночі і триватимуть впродовж дня. Температура в світлий час плюс 6, плюс 14, вночі на термометрі плюс 8 та без опадів. У Новоазовську до другої половини дня дощитиме. Та попри опади, синоптики обіцяють короткочасні прояснення. Денні показники від 8 до 15 градусів тепла. Вночі передбачають без опадів на термометрі до плюс 10. Дрібний дощ пройде і у Бердянську, та опади не завадять сонячним проясненням, тож захисні окуляри будуть у нагоді. В день повітря прогріється від 9 до 14 градусів тепла, вночі на термометрі – плюс 11. Сонечко не омине в цей день і небосхил Мангуша, але впродовж дня легка хмарна вуаль буде присутня. В ранкові години розпочнеться дощ, який триватиме майже до вечора. Показники в день від 7 до 14 градусів вище нуля. Вночі передбачають до 9 градусів із позначкою плюс. У селищі Нікольське ранок буде прохолодним, але сонячним – плюс 6. В день передбачають дощ, який триватиме до вечора. В світлий час температура повітря прогріється до 14 градусів тепла. Нічні показники до 8 градусів вище нуля. І про погоду в нашому місті. Середа у Маріуполі буде мінливо-хмарною. В день синоптики передбачають короткочасний дощ. Та попри опади, сонячні прояснення також будуть присутні на маріупольському небосхилі. Температура повітря прогріється від 7 до 14 градусів тепла. Вночі термометр покаже до плюс 10. Атмосферний тиск 758 міліметрів, вітер південно-східний від 2 до 5 метрів на секунду. Таку перемінливу та дощову метеоситуацію обіцяють синоптики на 12 травня. Ось і скінчилися травневі свята, попереду трудові будні та нові цілі. Тож всім завзятості та гарного настрою. З вами була Валерія Миронова, залишайтеся з нами на телеканалі «Сігма».